Береш плівку, вакуумуєш, запаюєш її, у плівку кладеш продукцію, і потім вакууматор він витягує повітря і завакуумуєш. І все, процес закінчено. І підписав. Дату, коли була виготовлена, щоб знали хлопці термін придатності. Близько тисячі наборів вакуумованої їжі за місяць для військових виготовили та відправили на фронт волонтерська організація «Команда М» з Малина. Страви готують та приносять волонтерам місцеві жителі. Беремо ми їжу, яка не містить вологості у собі. Це, наприклад, голубці не підходять. А от зрази, налісники, вареники, пельмені, пиріжки, котлети – ось це все ми приймаємо, вакуумуємо. Нам дуже допомагають місцеві жителі та підприємства. Анна Дядя каже, що особливістю вакуумованої їжі є те, що її можна споживати холодною, а термін придатності вакуумованих харчових наборів – 2-3 тижні. Почали отримувати від військових запити з приводу готової їжі. Як ми розуміємо, ми багато передавали, ми з перших днів війни передаємо в лоточках готову їжу, але її потрібно споживати буквально за 2-3 дні. А потрібно таке, щоб можна було з собою взяти на бойове завдання. От ми підглянули ідею у закарпатських волонтерів, поспілкувалися з ними, порадилися і от вирішили самі вакуумувати цю їжу, тому що вона зручна. Ти взяв цю упаковочку, поклав собі в рюкзачок і пішов на бойове завдання. Денис вакуумує продукти, розповідає, що 1000 продуктових наборів виготовили, використовуючи 2 вакууматора. Ну, складності буває, що буває, попадає повітря в пакети, і ти потім їх розрізаєш і заново спаюєш. І якщо дуже довго вакуумувати, то потрібно міняти вакууматор, бо нагрівається, треба брати інше. Також у волонтерському центрі майже рік виготовляють борщові набори. Зараз ми готуємо сухі борщі. Ось. Все дуже просто. Для початку ми беремо ось таку велику миску і туди по грамах сипаємо капусту, буряк, цибулю, моркву і петрушку. Все це замішуємо в великій такій мисці і потім вже розсипаємо по таким лоточкам маленьким, теж по грамовці, беремо певну кількість із цієї тарілочки, додаємо потім картоплю, м'ясо і тоді вже віддаємо людині, яка це все пакує в пакетик. Додаємо до кожного борща ось таку заправку. Ось, приматуємо її скотчем і всерединку в кожному борщі кладемо ось таку бумажечку для наших захисників, щоб вони точно знайомились, що там є в складі, як приготувати, наскільки це порції. Ось такий один борщ на 4 порції виходить. Так багато відгуків, як готується все в полі, в великому такому казані, і казали, що це дуже смачно. Для вакуумованих та борщових наборів готують їжу близько 100 малинчан. Ольга Степуренко, Олег Павлюк. Суспільне новини, Житомирщина.